російськомовний, він використовується тією ж самою Російською Федерацією для того, щоб іти не прямою дією на українців, не військовою, а і мовною, і культурною, і через кінофільм, як завгодно. І в цей час, звісно, треба звертати увагу на такі моменти, які відбуваються і в нас, і на сесії обласної ради. Нас, до речі, ми стараємося не допускати таких моментів, щоб там людина з трибуни виступала російською, або взагалі якісь там прояви. Ну, тут справа навіть не російської мови, а справа в тому, щоб виступали всі на державній мові. І щоб державна мова була в нас, ну, в принципі, є, це головною в структурі Полтавської обласної ради. З свого боку, ми готові вислухати всі зауваження, пропозиції, дослухатись до них, і зрештою ми зібралися для того, щоб був конструктивний діалог, і результатом була якась дійсно спільна позиція.